Добрий вечір. Чого встановлюєте? Порушення права дорожнього. Докази є? Докази? Так. Да. А які причини? Фото, відеофіксація, є правопорушення? Що? Є? Немає? Немає. То чого встановлюєте? Як чого встановлюєте? Чого встановлюєте? Що порушив громадянин? Правила дорожнього руху. Що він порушує? Який пункт? Пункт? Да. Переїзд перехрестя. Якого перехрестя? Кривого движення. Показуйте докази. Які докази? Я водителя відпустив. Я йому зробив усне попередження. Усне попередження робиться на основі доказів, які у вас повинні бути. І усне попередження, якщо ви вже виносите, це теж є адмінстягнення. Ні, є стаття в адмінкодексі, якщо не потягло за собою ніякої шкоди, може обмежитися усним попередженням. Я розумію, докази правопорушення є, немає? Тому що нема доказів, зробили у парадію. У вас є усюд реєстратор, чи що я розумію? Ну камера там є? Камера є? Робочий планшет. А не відеореєстратор. А інвентарний номер якийсь робочий планшет. Ще раз повторяю, це планшет для отримання завдань, а не реєстратор. Ви чуєте, добре? Чуємо, а що ви кричите? Ну, бо ви не чуєте. Не чуємо все. Женя, не полишай голос, блін. Нормально спитали, підійшли. Ну, то Віталік, а нафіга ці? Він поїхав оце навпрошки на цей. Це нормально. Ні, не нормально. Не нормально, чи я согласен не на... Хтось до нього? Я согласен не нормально. Так діло в тому, що якщо встановлювати людину, то треба, щоб були якісь підстави для того, щоб встановити. А ногою потупати і сказати людині, людина добра, не роби більше так. Це теж не можна такого зробити. Нізьо. Згідно законодавства, нізьо. Діло в тому, якщо ви робите, то робіть згідно законодавства. То не працює згідно чинного законодавства. А які причини? Фото... Ну як згідно чинного законодавства, якщо у вас немає фото-відеофіксації цього правопорушення? От на якій підставі ви встановили його? Як на якій підставі? За те, що він порушує правила дорожнього руху. Чим ти його підіпреш, я докажеш йому? Ну, я ж не склав на нього адмін правопорушення. Для зупинки должно бути фото-відеофіксації. Тобто в тебе должна вже бути якась... Тобто в мене на очах вбивають людину, а я тобі проїжджаю мимо, бо в мене так, немає... Ви ж не є свідками. Так? Працівники міліції не є свідками. Ми не міліціонер. Чи поліція? Ні. Яка різниця? Велика. Різниця нема ніякої. Складнали адмін правопорушення. Є свідки, вони всі так свідки, та все прекрасно бачили. Хто бачив? Та всі так свідки. Ну позви мені хоч одного свідка. Позву. Ну, давай. Як надо буде, я позву. Питань немає, я жду. Як надо буде. Так для надо. Для складання адмінправопорушення. Ну, для попередження теж треба цього свідки, щоб ти хотів знати. То чи не приходжу, так я кажу? Я щось неправильно сказав? Я проводить бесіду, мені потрібно себе свідки. Свідки правопорушення, звісно. Чи неправильно я щось сказав? Ми балакаємо про різні речі. Я не пам'ятаю, як по батькові Віталій. То можна на ти. Можна на ти, Віталій. Я не пам'ятаю, не цей. Ще раз повторюю, якщо ми не будемо ніяких, взагалі ніяк реагувати, то так воно... Реагувати треба, я согласен. Просто треба реагувати згідно чинного законодавства. Правильно. А вас на даний момент ніяких норм не витримано. Це його і моя вина, так? Да? Надо було йому зробити зауваження чи не надо? Надо було, тільки надо було, надо зробити. Якщо у вас є якісь підстави для цієї якщо зупинки. Якщо підстави є, то вже зауваження б не було, а був би адмінпротокол. Питань немає. Я підійшов би, може, і свідком би. Якщо що... в нас немає, ми не можемо, ми знаємо, що ми не можемо цього доказати, ми можемо з водителем зробити йому усне зауваження, що людина добра, якщо хочеш, нікого не збити, не зробити на будуще, такого не роби. Бо він когось збив? Виходимо все, він когось збив? Я сказав, ні, якщо не хочеш.
не хоче. Та правильно, це є. Ну, то він не хоче далі, що. Ну от він не хоче збити когось. Балакать безполезно. Ні, чого безполезно? Тому що я не бачу, Віталь, в твоєму питанні логіки. Логіка в тому, що ви не поступаєте згідно чинного законодавства. Навчи, розкажи, ти знаєш як, навчи нас, як нам... У вас є планшет з камерою, пожалуйста, пиши. Нема там камери. Як це немає? Оце що це? Це службовий для отримання повідомлень, які на... В ньому камера є? Так, Віталь. Вона не обладнана нічним цьому. Це не той планшет, це не... У вас світлофар, цього вполне достатньо, щоб зняти дане правопорушення. Ти сам собою балакаєш чи слухаєш? Я говорю з напарником. На нього реєструвати заборонено. Це не той планшет, це планшет для отримання завдань. На нього забороняють писати. На підході відеореєстратори, уже вони. Поставимо відеореєстратори, геть інша розмова. Я ж з тобою согласен. Які будуть прописані всі інвентарні номера і все остальне? Отримуємо з Києва, зараз ж ніхто нічого не купляє. Отримуємо, ждемо з Києва. Ми ж теж не сьогоднішні. Ми ж не в Америці живемо, де слово поліцейського не оспарюється ніким. Ні, просто в Америці, не в Америці. Достали б ще пістолета і почали пуляти би по ньому, я не знаю. Ну, Віталь, ми балакаємо, ти хочеш нас опозорити. Я опозорити нікого не хочу. Поступайте згідно чинного законодавства і питання немає. Тобто ми не маємо права проводити зауваження, робити... Є, якщо у вас є на це підстави, які у вас були підстави? А ми очевидно, згідно адмін... А ваші очі сертифіковані? Все, я поняв, я поняв. Тут я ж кажу, людину вбивають, значить, повинен бути сертифікат.